Якщо ви не знаєте, як зробити крутий скраб для обличчя, який при контакті з водою буде перетворюватись на зволожуюче молочко, тоді дивіться мій відеоурок, де я пошагово покажу вам процес виготовлення такого скрабу своїми руками та в домашніх умовах. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також не забувайте поставити лайк відеоуроку. Тим паче, що це перше відео, яке я зробила співучку українською мовою. And for those who don't understand Ukrainian, we have subtitles in different languages. Please check your settings. А я тим часом починаю процес виготовлення 50 грамів скрабу. Отже, поїхали робити скраб. І готувати я буду сьогодні 50 грамів продукту. Для цього мені потрібен чистий простерилізований стакан, в який я наливаю 45% або 22,5 грами гліцерину. І додаю сюди 2% чи 1 грам емульгатору стеарат сахарози під торговою назвою «Сістерна СП-70С». Обережно розмішую його ложечкою в гліцерині та відкладаю стакан в сторону. Далі я беру інший стакан, в який додаю 15% або 7,5 грамів емоленту каприлі капель 3 гліцериди, 10% або 5 грамів силіконоподобного емоленту цитіол РЛЕХ та по 8% або по 4 грами олії сезаму та мигдалю. Емоленти та олії в рецептурі ви можете замінювати на ті, які у вас є в наявності. Але я не рекомендую використовувати батери, вони можуть зробити ваш скраб дуже густим. Як правильно замінювати компоненти в рецептурі, дивіться в іншому відеоуроці від каналу Косметична кухня Б'юр. Посилання ви бачите в кутку екрана та в описі під цим відео. Далі беремо ці стакани та відправляємо їх на водяну ванну нагріватися до температури приблизно 70 градусів Цельсія. При цьому періодично помішуємо емульгатор стеарат сахарози в гліцерині за допомогою ложки. Коли вже все нагрілося і емульгатор повністю розчинився в гліцерині, також нагрілась наша масляна фаза, ми кладемо фазу з гліцерином та емульгатором на магнітну мішалку, вмикаємо. І дуже повільно при постійному перемішуванні додаємо фазу з емолентами та оліями. Для такого повільного дозування вам допоможе проста пластикова піпетка. Олійку додаємо буквально по одній каплі і постійно перемішуємо. Якщо у вас немає магнітної мішалки, вимішувати ви можете за допомогою звичайного міні-міксера. Після того, як я повільно додала всю олійку до суміші гліцерину та емульгатору, в мене вийшла ось така однорідна суміш. І тепер моя задача – додати інші активні компоненти, які не рекомендується нагрівати. А саме, вітамін є 1% або 0,5 грамів для стабілізації суміші. СО2 екстракт календули 0,4% або 0,2 грами для заспокоюючої дії. 0,3% чи 0,15 грамів бісабололу для протизапальної дії. А також 0,3% чи 0,15 грамів бленду лаванда та чайне дерево для чудового ніжного аромату. І далі дуже добре вимішуємо всі активи в цій суміші. При зниженні температури даної суміші вона починає ставати все густіше. Тому розмішувати за допомогою магнітної мішалки чи звичайного міні-міксеру буде важко. І тут вам на допомогу прийде сама звичайна ложечка. І після вимішування всіх активів я додам в цю рецептуру ексфолюючі частинки. А саме, порошок бамбуку в кількості 5% або 2,5 грами. А також гранули соняшника в кількості 5% або 2,5 грами. І далі ми знову вимішуємо. Я обожнюю таку комбінацію скрабуючих частин, тому що порошок бамбуку дуже мілкий і чудово підходить для ексфоліації ніжної шкіри обличчя. А гранули соняшника доповнюють його скрабуючу дію і разом з тим пом'якшують шкіру. Пропорції введення ексфолюючих частинок ви можете змінювати в залежності від чутливості вашої шкіри. Комусь потрібно добре шкляпати, а хтось любить ніжний скраб. Тому експериментуйте і діліться в коментарях вашими улюбленими ексфолюючими частинками і їх співвідношенням в косметиці.
Після змішування всіх компонентів наш скраб готовий. І зберігати його краще в баночці, наприклад, ось такій звичайній пластиковій баночці. Адже завтра цей скраб стане набагато густіший. Якщо ви зальєте його в звичайний флакончик, потім вам буде дуже важко цей скраб звідти дістати. Дивіться, який ефект виходить при контакті скрабу з водою. Тому спочатку наносимо скраб, обережно масажуємо обличчя і потім просто змиваємо все це водою. Пам'ятайте, що скраб не потрібно використовувати дуже часто, і про це ми писали в статті блога Б'юр. Переходьте за посиланням та зберігайте собі підбірку про кращі ексфоліанти для шкіри. З вами була Олена. Не забудьте класнути лайк цьому відео та підписатися на наш канал. І до зустрічі через неділю!